Дуже популярним останнім часом є, ну звісно, для цього завжди є якийсь інформпривід, там та чи інша селебритіс чи інший поїхав в Москву або приїхав з Москви, з Росії. Тобто оцей раніше такий зрозумілий і такий природній обмін нашими митцями, співаками, музикантами, він нині є, ну, багатьма сприймається з певним острогом. Ви самі як до того ставитесь? Ви вважаєте, що мистецтво, творчість, музика, там, не знаю, театр, то є поза політикою? Чи все ж таки у вас є якісь чіткі свої позиції, принципові, з яких ви не зрушите? Конкретно в цій ситуації, яка в нас є в Україні, ми все-таки свою громадянську позицію приплітаємо трохи до творчості. В тому сенсі, що от у нас немає бажання їхати зараз. В тому сенсі, що для нас це не політика, а якраз така громадянська позиція. Так. Тому вона не дозволяє нам того робити. Але з іншого боку, можливо, на початку, коли от починалися ці скандали і історії, ми якось досить гостро і болюче реагували на те, їде артист виступати в Росії чи ні. Зараз з часом, я не знаю, з чим це пов'язано, але зникає якийсь такий осуд і так далі. Є розуміння того, що це, напевно, громадянська позиція, знову ж таки, вона не примикає до політики, вона примикає до якихось базових, мені здається, внутрішніх речей і світовідчуттів. І якщо людини в серці немає цієї прив'язаності і розуміння, добре це чи погано, то насильним способом чи осудом ти не вкладеш того в серце людини. Це або є, або його немає. Якщо нема, ну сумно, але людині так добре з тим жити, ну окей.